Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Сьогодні генпрокурор Сполучених Штатів оголосив, що вперше історії підписує передачу конфіскованих російських активів на користь України, для використання України. Мова про майже 5,5 мільйонів доларів, які були заморожені на рахунках Костянтина Малофеєва. Це російський олігарх і фінансист «Руского міра». Це початок певного процесу, чи це окремий випадок, тому що історія тягнеться з 2014 року? Ні, це очевидно. Ну, мені, як людині, яка там працювала з міжнародними фінансами, я знаю, як працюють ці інституції, для мене є абсолютно очевидно, що це перший крок в процесі, що за цим будуть наступні кроки. А при цьому передували там політичні рішення, там резолюції Європейського парламенту, резолюції ООН, які визнавали Росію країною терористом. Одним словом, спочатку підійшла так юридична база, а тепер починають просто реалізовувати вже на практиці. Різні країни це можуть робити з різними темпами, з різною швидкістю, але зрозуміло, що маючи там сотні мільярдів заморожених коштів, країни, яка визнана міжнародною спільнотою агресором, і не використовувати ці кошти для того, щоб відбудовувати Україну, це було б великою дурнею. Тому це повільний механізм, бо міжнародні фінанси, вони дещо інертні. Але коли вже починається процес, то він далі буде неухильно розширюватися. Взагалі, якщо ми говоримо про міжнародну фінансову систему, то, звичайно, Сполучені Штати там важко ваговик. Міжнародні фінансові інституції, фінансові служби, спецслужби, фінансові розвідки, електронна – це все Сполучені Штати. І коли Сполучені Штати вже підійшли до того моменту, що вони можуть реалізувати такі речі, то зрозуміло, що Європейський Союз політично до цього вже давно готовий. Зрозуміло, що далі буде. Але ще треба сказати, що і найбільші там російські активи були зосереджені саме в Сполучених Штатах. Там називали астрономічні суми. Росіяни там тримали і тримають свої активи в різних формах. І тому те, що Сполучені Штати дійшли до того моменту, коли вже можуть це робити офіційно, говорить, що вони свою домашню роботу майже завершили. І тому далі буде, в мене в чому нема жодних сумнівів. Ми говоримо зараз про те, що почали працювати з коштами окремих російських бізнесменів, можливо, політичних діячів, які попали в санкційний список, яких докази є докази проти яких в тому, що вони відверто підтримували, фінансували агресію Росії. І тому так, ви правильно говорите, але можна пояснити, чому так довго. Ну, тому що власники цих коштів, вони не бідні люди. Вони мають цілу армію юристів. І світ, особливо Сполучені Штати, як країна, яка там століттями накопичувала капітал, і дуже різний. Там багато диктаторів тримали свої кошти, такі світові злочинці. Вони через певні підставні фірми, і зрозуміло, що для фінансової системи це, як не дивно це звучить, досить вигідно мати репутацію країни, в якій ти можеш гарантовано зберігати свої кошти. Але зараз ця межа росіянами перейдена. Да ніхто не готовився к такой войне, ніхто не рассчитывал на такую большую войну, мировую. Ми вже тут бачили спецпідрозділи морських піхотинців, які, мені здається, тільки можуть плескатися на свої свята десь у фонтанах. Ми вже бачили вагнерівців, які виявилися просто злочинці, які з задоволенням здаються в полон. Ми бачили вже мобіків. Я думаю, на сьогоднішній момент ми маємо достатній досвід, щоб перемолоти всіх, кого сюди зайшла Російська Федерація. І на сьогоднішній момент у нас є і досвід, а це дуже важливо, і вогневі засоби, я не маю на увазі, що у нас достатньо їх, але вони є, щоб уразити навіть той вал, який зараз відбувається з піхоти, коли вони біжать по 30, по 40 душ, одразу вже після пострілу Урса –
тобто Змія Горинич, які прокладують їм траншеї до наших траншей. Це все відбувається. От знову згадую ці книжки німецьких кулеметників, які потім в психіатричних клініках лікувались дуже довго, бо вони не могли зрозуміти їхньою логікою цивілізаційною, європейською, як так можна бігти 300-400 чоловік на один кулемет, у них закінчувалися патрони, у них гнулися стволи перегріті, а наступальні війська Совєтської армії все бігли і бігли, і в цьому не було ніякої логіки, бо у них навіть у деяких не було зброї. Тому ми зараз те ж саме дивимося і те ж саме відбувається в нашому напрямку, щоб ви розуміли, нічого не змінилося ні в психіці, ні в підходах, ні в тактиці, ні в стратегії в совєтських військах, тобто російських військах, і не в озброєнні теж. Нема ніяких новітніх засобів ні в них в руках, ні в них в головах. Тобто вони діють старими схемами, ні умінням, так числом, і намагаються нас подавити величезною кількістю своєї живої сили. Ну, пане та жива Ярослав. Сила буде... буде мертвою, ми переможемо, і це однозначно, і ніхто з цим не спорить. У нього альтернатива: либо неизбежная смерть в тилу, либо возможная смерть впереди. Звичайно, є питання ризику, що деякі країни будуть блокувати вступ до Євросоюзу український. Деякі. Не хочу зараз всіх перелічувати, починаючи там від Угорщини. Угорщини там і там. Але, знаєте, я думаю, що головне залежить від нас самих, від нашого суспільства, наших керманичів теперішніх, ну і майбутніх, якщо. Я думаю, що це розуміння того, що нам треба виконати. І до чого не треба йти, і до чого треба йти, воно якраз і буде ключовим. Ну, крім війни, власне, крім не війни, а перемоги. Я думаю, що дуже складно буде отримати членство реальне до тих пір, поки триває війна. Далі, помилка Європейського Союзу, я думаю, величезна. Вони думали, що якщо вони по Кіпру, що приймуть частину Республіки Кіпр, фактично, да, в Євросоюз, а решта так побачить, що класно живе інша частина. І захочуть, і об'єднаються. Як ми бачимо, практика показує, що Кіпр не об'єднаний, він знаходиться під контролем. Тому оцей, знаєте, оцей постулат, який дуже часто був у європейських чиновників щодо Донбасу і Криму, ну, мовляв, давайте ви йдіть в Євросоюз, можливо, ми вас приймемо, а далі захочуть. Я думаю, що він не спрацює, це зрозуміли європейські чиновники. Тепер до нас повертаємося. Демократія – не пустий звук. Розподіл влади, цивільний контроль над воєнною організацією, чого нам зараз не дуже вистачало, ну, із-за скандалу там, з Мінобороною. Да? Демонстрація поваги до цінностей демократичних, да? Універсальних і європейських. Скажімо так, оце в серці демократичні процеси, не свавілля навіть при призначенні чиновників, а, ну, скажімо так, спілкування, я би сказав, або взаємодія з суспільством. Оці всі цінності, якщо ми будемо, ну, крім формальних там елементів, якщо ми це нормально будемо реалізовувати, не буде жодної підстави для того, щоб нам відмовити. Тому що всі політичні декларації, зроблені зараз чиновниками відповідальними всього ЄС і головних країн ЄС, вони зараз просто від них так відкараститись вони не можуть. Тому я думаю, що якщо ми будемо демонструвати послідовність в імплементації цих європейських норм і цінностей, я думаю, в нас проблеми не буде. Ну, якщо ми, звичайно, будемо знову тягнути і імітувати, ну, тоді ми собі самі будемо віддаляти цю перспективу. Тому, знаєте, запит суспільний і реалізація, ну, це такі дві речі, які мають йти одна з одною. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.